Подивіться! Подивіться, з ким я. Кого я сьогодні вам обіцяв, друзі? Ну і що? А що ти там пообіцяв, поки я в заторах там? Бачите, я сказав, що ви побачите Олексія справжнього, а не в якійсь там творчій масці. А ти мені скажи, будь ласка, коли я не справжній. Я можу і до дупи надіслати. Так, дивись, нас дивляться дітлахи від 8 до 18 років. Забули слово дупи, а ти думаєш, що вони слово дупи не знають? Ну, ти знаєш, у нас просунуть. Це я, знаєш, а я вам кажу, як у виставі «Швейк» в Національному театрі драматичному «Франка». Богдан Михайлович Бенюк каже, там співає пісню, і дупу його, і зал мовчить. А він каже, дупа, каже, Бенюк, ну, герой Бенюка, «Швейк», це ж жопа по-вашому. Людина енциклопедичних знань. То це літературне слово, Олексій... нічого поганого в цьому нема. Спасибі тобі за комплімент. Дякую. Далі у нас цікава розмова в рамках проєкту «Твоя суперпрофесія». Так. Друзі, обов'язково підписуйтеся іще на один канал, окрім «Спитай у тата», дивіться серіал «Твоя суперпрофесія», аби дізнатися, ну в даному разі дізнатися, що ж, які ж секрети має, несе в собі по життю Олексій Суханов, аби бути таким улюбленим глядачами. А про слово «дупа» то вже інша історія. Можна ще одну пораду? Я не знаю. В нас всі сваряться, так. Всі лаються, так. Але завжди вчиться, будь ласка, лаятись літературно, красиво, бо це теж мистецтво. Це теж цьому теж треба вчитися. Слухайте, Олексію, я вже так на ви перейшов, якщо ви такий розумний. У мене якраз був такий запит. Розумний. Господи, такий розумний. Нема куди подітися, який розумний. Розумна людина. Олексію, дасте сказати 5 копійок ставити. Коротше, друзі, пам'ятаєте, я вам якось обіцяв оцю тему. Навіть писали. Писали до нас, зверталися наші дописувачі про те, що як навчити або як пояснити дитині, а там йшлося про хлопчика, який 10 років, що матюкатися, там так мама чи вихователька писала, що матюкатися не потрібно. Я ніяк не дійду до цього, розумієте, до цієї теми. Мені важко це зробити. Давай з тобою зустрінемося, побалакаємо. Тому що мені здається, що не можна казати, що там використовувати лайливу лексику, це неприпустимо. Ні. Але треба це робити влучно. Бо ви знаєте, ось користуватися нею смачнесенько, якщо ви дозволите так висловити цю. Я не знаю, що це значить. Велика... Слухаємо далі. Ну як я з тобою, ось як приклад з дупою. Ну це ж викликало тільки на посмішку. А якщо б, знаєш, якщо прийти там на святкування до когось на свято і почати лаятись, це некрасиво, це негативно. Але якщо розповісти якийсь анекдот. Ось, наприклад. Ні, не подав. 8-18, так, без анекдотів. Отже, друзі, це був спеціальний випуск блогу «Спитай у тата», я Максим. І не планували, але бачите, наговорили майже на 5 хвилин. Вийшло надзвичайно, тому запам'ятайте, що каже Олексій, і використовуйте лайливу лексику, якщо ви вже не можете без неї обійтися, влучно. Так, і не постійно. Ріднесеньки, це для вас від щирого серця, безкоштовно, а з тебе 50 євро. Я думаю, мені донатами зараз накидаються тут, так? Якщо ви вже заробляєте, то, будь ласка, нам залишимо. Ми пішли працювати, але в наступній серії блогу «Спитай у тата» буде ще більше надзвичайного. Пишіть, що думаєте саме про цей випуск в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався. Ну і все. Па-па. Па-па.